Двічі викликали поліцію до приймальні народного депутата Сергія Березенка. Військовий крос зі стрільбою та киданням гранат. У Гончарівському змагалися бійці оперативного командування «Північ». Шкільний сад у Рібках. Учні другої школи заклали грядки, на яких самі вирощуватимуть овочі. Доброго вечора. Ви дивитеся новини на UA Чернігів. Для вас у студії працює Діна Вонг. Наша команда зібрала усю актуальну інформацію про події цієї середи в області. Двічі до приймання народного депутата Сергія Березенка сьогодні приїжджала поліція. Вперше зранку після анонімного виклику про підкуп виборців. Вдруге – по обіді. Поліцію викликали працівники самої приймальні після того, як до них прийшли представники нацкорпусу. Ольга Конопаська-Пляхова далі. Третя година дня у дворі біля приймальні народного депутата Сергія Березенка у Чернігові півтора десятки представників нацкорпусу. З самого ранку тут була поліція, виясняли, чи відбувається підкуп виборців чи ні. Ми приїхали це дізнатися, нас дуже не з добрим настроєм зустріли. Працівники штабу Березенка, да. Закрили кабінет. Під час нашої розмови прийшов чоловік, який стверджує, що він отримав 500 гривень і прийшов за іншими, ну, другий раз отримати 500 гривень. Він зараз, у нього є там навіть якась картка, як, я не знаю, тридцятниками, там десятниками рахуються. І от він зараз буде уже з працівниками поліції, пише заяву, і йому просто при нас сьогодні відмінилася роздача коштів, тому йому відмовили, і він через це написав, вирішив написати заяву на цих жіночок. Так, за ці двері сьогодні не пускають нікого. Скажіть, вас за тими дверями видавали кошти? За тими, так. Півтишня була у больниці, я не отримав. Вторую півтишню далі. Сказали, то це не потім. От потім вибори пройшли, я опять потім. Кинули вас. А що, ви якусь роботу робили? Я був етатором за Порошенка. Що ви? Агітували за Порошенка, так? Да, так. Да. У нашої групи це було 30 чоловік етатором. З них отримали 28, отримали, а двоє я і ще дві жінки. Ми були в больниці, ми не отримали. Дуже багато людей приходять, в основному це такі похилого віку, жіночки там. Їх розвертають, поки ми тут знаходимося. Я тут случайно. А як, випадково прийшли? А яка вам різниця? А як вас звати, скажіть, будь ласка? Маруся. Вхід до приймальні охороняють патрульні. Заходимо всередину. Помічниця народного депутата Сергія Березенка Оксана Прихожай спілкується з поліцейськими. Вони просять вийти з приймальні, поки тривають слідчі дії. Вхід огороджують сигнальною стрічкою. Через 10 хвилин поліцейські виходять. Знімальну групу працівники пускають у першу кімнату приймальні. Володимир Лисенко, який представляється медіа-менеджером громадської приймальні Сергія Березенка, каже, поліція сьогодні сюди приїздила двічі. Першого разу до приймальні її працівники правоохоронців не пустили. Сьогодні зранку практично паралізована робота громадської приймальні, ЗТ «Панорама», яка теж тут розташована. Громадська організація «Рада розвитку регіону». Спочатку поліція приїхала за надуманим викликом про підкуп виборців з анонімним дзвінком. Першого разу пустили в офіс поліції чи ні? Ні, не пустили поліцію. Не пустили. Питаємо, то чи є ж рішення, наприклад, суду, щоб сюди отак заходити? Значить, нема. Ну, тоді сказали, будь ласка, так. Про чоловіка, який, як пояснив, прийшов сьогодні до приймальні за грошима, Володимир Лисенко каже так. На мою думку, це взагалі він як психічно хворий, схоже дуже. Другого разу поліцію викликали працівники приймальні, після того, як до неї прийшли представники нацкорпусу. Перешкоджають роботі приймальні. Ну, що вони робили? Звинувачують. Ну, зайшли, наприклад, і не виходять. Довели працівницю до сліз, і до тиску на неї піднявся, розхвилювалися. Тож довелося швидко викликати. Поліція відкрила кримінальне провадження після першого виклику. До поліції Чернігова надійшло повідомлення про підкуп виборців у одному з партійних офісів міста. Офіс був закритий, але згодом звідти почали виходити люди. Чернігівці вже неодноразово викликали до цього приміщення поліцію, тож правоохоронці повинні були перевірити інформацію про ймовірний злочин. Один з чоловіків, який перебував у партійному офісі, злісно перешкоджав роботі поліції. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України.
України, насильство щодо працівника правоохоронного органу. Правопорушення карається позбавленням волі на строк до 3 років. По обіді поліція вдруге виїжджала за цією ж адресою, тепер вже за викликом працівників офісу. Зі слів персоналу, невідомі особи перешкоджали їх роботі. Правоохоронці встановили особи всіх відвідувачів, проводиться перевірка. Ольга Конопецька-Плєхова, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів. Поновив на посаді голови Срібнянської об'єднаної громади Олега Куделю сьогодні Срібнянський районний суд. Інформацію ЮА Чернігів підтвердила прес-секретар суду Лариса Онищенко. Цим рішенням суд скасував рішення Срібнянської селищної ради від 17 листопада 2017 року. Поновити Куделю Олега Павловича на посаді Срібнянського селищного голови з 17 листопада 2017 року. Тягнути так середній заробіток за час вимушеного прогулу в розмірі 235 тисяч 394 гривні 52 копійки. Рішення суду в частині поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за один місяць в сумі 14 тисяч 3 гривень, що підлягає негайному виконанню. Врешті, ну, в общем, 30 днів на оскарження дається. Телефоном ми зв'язалися з Олегом Куделею. Він рішення суду прокоментував так. Сьогодні полонений суд відбувся. Я не очікував, що так швидко буде. Не знав, яке рішення прийме суд. Може, він мог прийняти на мою користь, мог різне це, але так сталося, прийняв. От даний момент від 10 квітня 2019 року рішення, яке винесла головуюча суддя Ходіч Валентина Михайлівна, знаходиться в мене на руках. Нагадаємо, в листопаді 2017 року після складання присяги 19 з 26 депутатів висловили Олегу Куделі недовіру і достроково припинили його повноваження. Причина – конфлікт інтересів. Олег Куделя несвоєчасно передав корпоративні права у товаристві «Срібнянський рай Агробуд», за що заплатив штраф попередній каденції. Відтоді громада без голови, його обов'язки виконувала секретар ради Ірина Мартинюк. Олег Куделя 23 листопада 2017 року звернувся до суду, аби рішення сесії скасували. На розгляд справи чекав 1,5 роки. Коментар секретаря ради Ірини Мартинюк ми отримати не змогли. Її телефон не відповідав. Більше інформації про це ми розкажемо завтра. Через гру з сірниками 9-річної дівчинки, яка була сама вдома, загорівся балкон, а потім і квартира. Таку ймовірну причину пожежі, яка сталася сьогодні на вулиці Рокосовського, 48 у Чернігові, називає речник управління ДСНС в області Роман Храпатий. Повідомлення про займання до рятувальників надійшло о 13:23. До їх приїзду загасити пожежу намагалися сусіди, яких покликала на допомогу дитина. Загоряння повністю загасили трохи більше, ніж за півгодини. Загиблих і травмованих немає. Разом із дівчинкою рятувальники забрали з квартири її кішку Мусю. На цих кадрах ви бачите, як все відбувалося. До місця пожежі оперативно прибуло 3 відділення пожежно-рятувальних підрозділів міста. О 13 годині 38 хвилин пожежу було локалізовано, а о 13 годині 55 хвилин остаточно ліквідовано. Вогонь пошкодив раму на балконі та домашні речі. Суму збитків нині встановлюють. Бігли 3 кілометри, стріляли, кидали гранати. У Гончарівському Чернігівського району змагалися військові оперативного командування «Північ». Приїхали сюди з Чернігова, Бердичева та Новоград-Волинського Житомирської області. Усього у змаганнях взяли участь 104 військових, серед яких 26 жінок. Як усе було, бачила Олександра Денисенко. Перших 13 військових оперативного командування «Північ» готуються до старту. Увага! Рош! Всього до Гончарівського приїхали 13 команд по 8 людей у кожній – з Чернігова, Бердичева та Новоград-Волинського Житомирської області. Начальник фізичної підготовки оперативного командування «Північ» Руслан Карпінський пояснює правила змагань. Спочатку вони біжать півтора кілометра в одну сторону до вогневого рубежу, виконують вправу по мішені номер 6 з автомату, в кожного з них по 3 боєприпаси, з яких вдається на те, щоб влучити мішень. Відстань до мішені 100 метрів.
Після закінчення стрільби вони вертаються, біжать в зворотньому напрямку до етапу метання гранат. На етапі метання гранат метають гранату, є дві спроби для метання гранат, дальність 30-35 метрів. Якщо вони не кидають за другої спроби на 30 метрів, на фініші вони отримують штраф 10 секунд, а за стрільбу 20 секунд, якщо не влучать мішень з трьох пострілів. Результат Юрія Музики – 11 хвилин 42 секунди. Спочатку він біг останнім, у результаті фінішував першим у своєму забігу. Вирався вперед приблизно після першого кілометра. Спочатку оцінив супротивників, а потім вже працював. Як не рівнявся, працював по своєму темпу. Виявився трішки сильніший за суперників. Граната дуже легко, з першого разу стрільба, здається, з третього разу попав, але просто там на час. Там не на лучність, там на більше на везіння, бо автомат не мій, невідомо, які в нього похибки. Серед 104 військових – 26 жінок. Вони змагаються у двох останніх забігах. Марія Авдієнко у своєму забігу прибігла першою. Її результат – 14 хвилин 44 секунди. Каже, раніше у таких змаганнях участі не брала. Нервничала, сильно переживала, да. Коли побіжала, вже все. Ну, якщо чесно, я була уверена, коли так. Или перша, или вторая должна прибіжати. На третя – ні. Ну, думала, вторая. Вийшла перша. Щоб визначити переможця, результат кожного військовослужбовця у команді складають разом та виводять середній час. Вісім військових найкращих представників з кожної команди представлятимуть оперативне командування «Північ» на чемпіонаті сухопутних військ, який відбудеться наприкінці квітня у Черкаському Дніпропетровської області. Олександра Денисенко, Костянтин Сіліченко. Новини на ЮА Чернігів. Перше командне місце у цих змаганнях вибороли бійці Чернігівського регіонального центру радіоелектронної розвідки «Північ». Друге – військові 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького з Новоград-Волинського. На третій сходинці – армійці з 54-го окремого розвідувального батальйону, також із Новоград-Волинського. Медалями та грамотами нагородили спортсменів і в особистих заліках. Екологічні грядки заклали учні на подвір'ї Рібкинської школи номер 2. У лютому цього року навчальний заклад виграв 19 тисяч євро від Міжнародного благодійного фонду «Зелений хрест» на створення виробничих інкубаторів «Шкільний сад». Учні будуть самі обробляти грядки та вирощувати на них овочі, щоб ознайомитись із технологіями органічного сільського господарства і підприємництва. Детальніше дивіться у сюжеті Анастасії Лози. Білий взяли? Ті, хто із тачкою, пішли зі мною. На подвір'ї Рібкинської загальноосвітньої школи номер 2 8-й Б під керівництвом вчительки з біології організовує грядки. Діти, граблі, сюди, будь ласка. Сібаємо сюди докупи, добренько? А хлопці перевозять. Дівчата ламають гілля. Ми готуємо гілля для дренажу. Згрібають минулорічне листя. Хлопці грузять їх на тачки, вивантажують у рівчак та розрівнюють. Це буде проєкт з екологічного землеробства. Ми зробили дві грядки, одна з них буде теплою. Ми туди викладаємо шарами рештки, органічні рештки, це гілки, листя. А інша грядка, вона буде контрольна. Ми будемо висаджувати туди капусту і будемо записувати результати. Ми плануємо от родючість однієї контрольної грядки порівняти з цими теплими грядками, які, опять же, у нас будуть забезпечувати, ми так плануємо, що будуть забезпечувати нас поживними речовинами за рахунок от перегнівання, природного перегрівання, перегнівання от цього і дренажу, і компосту, який ми там закладаємо. Грядки для екоземлеробства – це перший етап реалізації проєкту «Шкільний сад». У лютому Рібкинська школа виграла грант на 19 тисяч євро від благодійної організації «Зелений хрест» на створення так званого виробничого інкубатора. Участь у конкурсі взяли 40 освітніх закладів України. Заступник директора Наталія Крученко розробила та зараз курує проєкт. Дуже, як ото кажуть, бере нас така гордість за те, що ми увійшли у четвірку переможців, які були визначені по Чернігівській, Житомирській і з Київської області. На черзі будівництво двох теплиць. Ось тут, на задньому подвір'ї школи.
Кожна буде розміром 5 на 10 метрів. Зараз тут роблять розмітку ділянки. Встановити теплиці мають до осені. Якраз цей проєкт він розрахований на 3 роки, тобто це як початок. Вони дають нам такий поштовх на те, щоб ми могли реалізувати все нами задумане. А потім ми вже будемо підтримувати власним коштом те, що у нас залишається. Кошти такі надаватися школі не будуть, вони надаються матеріалами. Тобто насіннєвими продуктами, допустим, там, або там, тепличним обладнанням. Мета виробничого інкубатора, каже директор школи Сергій Лебедко, ознайомити дітей з технологіями органічного сільського господарства та підприємництва. Відновлюємо ті пришкільні ділянки, які були, відновлюємо теплиці, приучуємо дітей до роботи на землі. І інше, що дуже важливо сьогодні для нашої країни, вони учаться робити бренд свого виробу, до кінцевого бачити продукт. І бачити, і вміти заробляти на цьому кошти. В цьому проєкті планується, що будуть брати участь усі учні школи, і кожен клас бере, як кажуть, вкладає свою долю. Так, учні 6-го А на уроках праці виготовляли ящики для розсади та сіяли в них помідори. Ми саджали 30 березня на День Святого Олексія. По народним прикметам, це в цей день, якщо посадити, воно буде рости краще. Ящиків 2 – для дівчаток та хлопців. Сорти різні. У дівчат рожеве серце та червона шапочка. У хлопців – жираф. Сорти також обирали самі. Вирости великим. Поки що росте у дівчат краще. Ростять помідори й учні 1-го А класу. Доглядають за рослинами також школярі. Коли овочі достигнуть, їх зберуть і використовуватимуть у шкільній їдальні. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів. Такою була інформаційна середа у Чернігові та області. Завтра вмикайте наш канал о 7-й та починайте свій день разом із командою ведучих нашого ранкового шоу. Також дивіться перший випуск новин о 7:30. Гарного вам вечора, бережіть себе і до зустрічі завтра.